Ось так від порад про догляду за кімнатними рослинками ми переходимо до декору вашої хати, вашої оселі. Вона вже завітала Тетяна Курочкіна. Я думаю, що її навіть представляти не треба, тому що вона в нас вже як співведуча. Щотижня Танюша приходить до нас, надає нам поради, і ми можемо з вами зробити просто витвір мистецтва. Вітаю тебе, Танечка. Здравствуйте. Хотілося б поздравити всіх наших телезрителей з наступившими праздниками. И так как тема застольев актуальна, я хотела бы рассказать о том, как мы украсим праздничный стол. Мы будем делать композицию со свечой из натуральных шишек. Еще у нас есть ягоды. Будем использовать замороженную вишню. Она искусственная. Но я думала, справедливо. Эффект. Натуральный камень у нас будет лунный. В общем, сейчас все покажу. И лаванда тоже натуральная. То, що нам необхідно зробити. Звичайно, ми взяли вот таку заготовку. Це картон окрашений, плотний. Вот. На ньому буде розполагатися наша композиція. Нам потрібно составити її візуально побачити. Ось так. Ніби у лісочку. Да. А я хочу сказати вам, шановні телеглядачі, що всю композицію, яку ми зараз зробимо, ви зможете розіграти в прямому ефірі. Для цього вам необхідно просто зателефонувати до нашого прямого ефіру за номерами, які ви побачите на своїх екранах, і привітати усіх телеглядачів, усіх нас із святами, які вже були і які ще будуть, тому що на нас ще чекає водохреща. А також розповісти, як же ви прикрашаєте свій новорічний, різдвяний або просто святковий стіл. То, что Нюша, что мы робимо далі? Вот мы уже увидели нашу композицию, теперь мы можем декорировать нашу свечу для того, чтобы ее зафиксировать. Декор у нас, как завжди, с мотузочкой. Да. Мы берем бечевку, которая будет позднее украшаться камнями. И просто вот так просто обматываем в хаотичном порядке, да. Після того, як ми її загорнемо, нам необхідно її якось зафіксувати. Да, конечно, мы ее завязываем. Чи зав'язати? На бантик чи просто? Ні, просто узілок буде, який буде декоруватися. А я б ще зробила бантик. Я бантики люблю. У нас бантики заготовлені із лент, які ми будемо використовувати пізніше немножко. Ось таким образом. Так, у нас вийшов такий. Поки ще не зовсім зрозуміло. Зараз буде декорація камнями. Мені цікаво, чи не спаде цей мотузочок після того, чи необхідно його як фіксувати? Ну, він достатньо плотно намотан, але во время фіксації камней ми немножко його зафіксуємо, так як ми будемо гарячим силиконом працювати. Зрозуміло. Про камінь. Ти сказала, що це натуральний камінь. Так, це лунний камінь. До речі, перший раз бачу лунний камінь, хочу навіть подивитися, яка краса. Він з дірочками, як я бачу. Так, це бусини. Тепер ми за допомогою... Ось мені цікаво, чи гарячий силикон не буде розплавляти свічку? Він не встигає цього зробити. Тому що ми все будемо робити дуже швидко. Ще у нас є ось таке кружево металічне. Прикріпили. Ось як гарненько виходить. І тепер непосередньо самі бусини будемо розміщати. У якому порядку? Хаотично. І так як силикон буде потрапляти і на свічу, між мотузкою і свічкою, він і буде фіксувати канат. Зрозуміло. Мені подобається, як Танюша завжди каже, хаотично будемо прикріплювати, але потім все настільки елегантно і лаконічно, що хаосу там точно немає. Ми розполагаємо, потрібно дивитися на композицію в цілому. И чувствовать, куда хочется прикрепить ту или иную бусину. И таким образом получится гармоничная композиция. Отож, главное, это ваше власне відчуття. Да. Танюша, ты уже вітала наших телеглядачів тільки що із святами, які прийшли, як сама відсвяткувала Новий рік та Різдво. Отлично, наконец-то отдохнули. Отож, свята для тебе – це, по-перше, відпочинок. Да, конечно. Отдых с близкими, родными, возможность больше провести времени вместе. Чи колядувала ти? Нет, но зато встречала детишек, которые колядували. Отож, колядники и тебе трошки обанкрутили. Да, да. Наш Витянь тільки що також приймав колядників. Я хочу сказати, що гаманець у Віті тепер, мабуть, буде пустий. Після того, як же... Але ж як гарно, коли гарно колядують, не шкода навіть віддати останні гроші. Звісно, тим більше, коли це роблять дітки. Так, ми, я бачу, по усьому периметру, тому що свічу ми будемо розвертати з усіх сторін, тому не тільки ззаду і спереду. Так, композиція буде оглядуватися з усіх сторін, тобто і свічу нашу нам потрібно украсити теж по всьому.
На нас чекає також водохреща вже наступного тижня. Ось мені цікаво, наша колега Наталочка, вона сказала, що вона хоче окунутися у проруб на водохреще. Чесно говоря, хотілося б. Ну, от, думаю, може бути, в этом году все-таки рішусь. А що тебе так зупиняє? Ось мене зупиняє те, що я боюсь холоду. Що зупиняє тебе? От, основне, я боюсь паніки, яка може наступити. Ще одна бусинка залишилася. О, я ось так приберегла для себе. Від Віті навчилася все, що є, все до себе у карман. Зараз ми її обов'язково определимо. От сюди. Будуть украшати у нас центр. А взагалі, як зустрічаєш завжди водохреща? У мене цей праздник асоціюється з світлим походом в церкву, почему-то обов'язково. Он создает ту атмосферу, вот ту атмосферу праздника, которая должна быть. И мамин день рождения, которая плавно с 18 на 19 перетекает, и все гости, и еще лишний раз. Отож, ты, как справжний українець, начинаешь святкувати еще заздалегідь. Да. Что мы робимо надалі? Теперь мы закрепляем нашу свечу. Також мы застосовуємо горячий силикон. Он отлично будет крепить ее к картону, уже проверяли. Мені цікаво, чи не буде він зараз розпливатися, виходить дещо за края. Якщо його грамотно розподілити, тобто не використовувати слишком багато, то не вийде. Ну, в будь-якому випадку, ми його закроємо, навіть якщо він вийде, його не буде видно за нашими шишками. Шишки, я так розумію, натуральні. Так, да, вони предварительно окрашені акриловою краскою з балону. Про те, як ти окрашуєш фарбами з балону, ми вже знаємо з попереднього новорічного ефіру. Я хочу сказати, що це дійсно таке вражаюче дійство. Летання над зірочками, працювала з балончиком, це було цікаво. Так, це ще вечірнє час суток було, дуже феєрично. От тепер ми кріпимо наші шишки. Окрашиваем их для того, чтобы потом, во время использования свечи, когда она загорится, они будут мерцать. Це має бути саме сріблястий колір, чи можливо щось? По своєму усмотренню, це може бути золото, бронза, або, можливо, з цвітних якихось матеріалів. А чи можемо ми додати якихось блискіток? Звісно. Можемо використовувати синтетичні пайетки, можемо використовувати стрази. Вот. Опять же, це може бути зверху. Тобто ми можемо і окрасити, і задекорувати її камнями. Угу. Я хочу подивитися зараз, поки ти прикріпляєш шишечки на вишеньки. Тож ти сказала, що заморожена вишня, я одразу думаю, ох, і посмакую, поласую я зараз. Але не так сталося, як гадалося. Дивіться, ось такі маленькі вишеньки. Є маленька, і я так розумію, що це горобинка. Угу. Ой, втекла. Зараз я ще одну дістану. Ось така в нас вишенька маленька і маленька горобинка. Тож дуже маленькі і... Як натуральні. Я коли побачила, дійсно навіть слинка трошки з'явилася. Танюша мене вчасно попередила. А ти знаєш, в мене одна знайома вже, знаєш, такі гумові є рибки, деякі ковбаски. Да, да, і ось моя знайома з'їла таку гумову рибку. І я хочу наголосити на тому, що вона її з'їла. Як вона себе чувствує? Ну, відчуваю вона себе добре, але дійсно, коли вона казала, що щось трошки жорсткувато у вас рибка і трошки прісна. Тепер ми декоруємо бантиками. Бантиками, да. Я зарані підібрала білі банти із органзи. Також у нас є синенькі Очень бантики. Дуже маленькі. І маленькі-маленькі, дитинчата бантики. Угу. Ми пізніше іменно білі банти будемо декорувати синіми. Ось я бачу, що одну шишечку ти оминула, ти її не прикрасила бантиком. Чому? Пока я не вижу на ней банта, то есть мне нужно увидеть композицию в целом, чтобы не было много. А я думала, что ты так заздалегідь, ты думала, что через один будет банк. Возможно, так и останется, дабы не перенасытить нашу композицию. Тобто, главное, это лаконичность. Конечно. Чтобы ничего лишнего, зайвого. Как я уже рассказывала, мы смотрим и чувствуем. Я відчуваю, что таки треба еще один банк. Еще один будет обязательно, где-то здесь. Так. Вот так. Вони, до речі, паралельно вийшли чи що без бантиків? Ну і тепер маленькі наші. Маленькі ми, як ти вже сказала, на біленькі кріпимо. Mm-hmm. Але, до речі, маленьких бантиків менше, тобто не на кожну. А поэтому біленько? Ми прикріпимо ось так от, украсимо наші шишечки, які стали. Я хочу показати нашим глядачам, що ми трошки відійшли від нашого плану.
Дійсно, як каже Танюша, коли бачу, тоді й роблю. Да, очень часто буває, що задумаєш одно, а во время творчого процесу оказывается, що ти увидела це по-другому. Танюш, мені також цікаво, та я думаю, усіх таких дбайливих господарів та хазяйчик, як щодо того, коли свіча буде горіти, чи не займеться ця композиція за столом? Нет, она не зажжется. Главное сохранять меры предосторожности, как я уже говорила ранее, и все будет благополучно. То есть это безопасно? Да, абсолютно. Зрозуміло. Несмотря на использование натуральных материалов. На невеличкий стіл, як я розумію, вистачить однієї такої композиції, а ось якщо стіл великий? Композицію можна визуально, то есть ее можно изначально увеличить по размеру, ей можно придать округлую более форму, можно квадратную, можно овальную. Можно использовать несколько. Отож, можно и декілька, а можно сделать просто більше. Да, можно использовать несколько свечей, побольше, поменьше. Зараз ми беремо лаванду. Да, это натуральная лаванда, она имеет запах свой. Тож у нас ще й ароматично буде композиція. Конечно. Мы ее сейчас будем крепить к нашей свече непосредственно, и во время нагрева она будет давать запах. Я нагадую нашим телеглядачам, для тих, хто вже бачить, як виходить наша композиція, що ви можете зателефонувати нам до прямого ефіру і отримати такий собі невеличкий подаруночок, можливо, для себе, а можливо, для ваших рідних. Телефонуйте номер 769242, код міста Миколаїв 0512. Ми чекаємо саме на ваш дзвіночок. Ми лавандочку прикріпляємо по свічечці, скільки ми будемо таких невеличких шматочків використовувати? Приблизительно між кожними бусинками, двома. Угу, зрозуміло. Ми між використовуємо. До речі, вона дає гарненького такого декору, одразу виглядає по-іншому. Ми стараємося використовувати як можна більше еко-матеріалів. У нас еко-композиція. Да. Шишки натуральні. Все натуральне. Лаванда натуральна, шишки натуральні. Шкода, що вишня не натуральна. А вдруг Вітя? Так, Вітя у нас любить посмакувати. До речі, на Різдво робила вечерю і кутю. Вітя з'їв усі горішки. Вот так от. Прямо в прямому ефірі. Не залишив ні одного. Якщо ти мене бачиш, дівчинку, я хочу, щоб ти мені повернув горішки ще й злишком. А ми маємо дзвіночок. Алло, вітаємо вас. Відійдіть, будь ласка, від телевізору. Вітаємо вас. Добрий день. Вітаємо вас. Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Людмила Петровна. Вітаємо вас, Людмила Петрівна. Ми хочемо, для того, щоб ви отримали цю композицію, привітали усіх наших миколаївців та наших телеглядачів із святами, які вже були або будуть, і також розповіли, як ви зустрічаєте Водохреща. Ну, хочу поздравити всіх миколаївців і вас, уважаємі ведучі, великими праздниками, які пройшли, які ще йдуть. Пожелать здоровья, любви, удачи, благополучия, всех благ и мира нам всем, ну, всех желаний, исполнений. И самое главное – это здоровье. Дякуємо вам велике. А як будете зустрічати водохреща? Будете пірнати у холодну воду? Нет, нырять я не буду. Тобто будете зустрічати більш традиційно? Да. Як Танюша. Да. Отож, ця композиція вже ваша. Залишайтесь, будь ласка, на лінії, залишайте свої координати. І ми розповімо, наші режисери розповідають будуть вам, як же залишити цю композицію і забрати її для себе. Спасибо большое, удачі вам. Дякуємо вам. Друзі, я вам хочу сказати, що, можливо, ви не бачите, але Віктор Дяченко зараз знаходиться поруч, і він дуже-дуже так масочки, гримасочки показує. Я хочу сказати тобі, Вітю, що зараз ти в мене вловиш за свої гримаски від мене і від Танюші. Ми з Танюшою, до речі, зробили невеличку таку коаліцію. Звісно. Проти Дяченка. Ой, я не знаю, як там коаліція. Танюша, вітаю тебе. Дякую. Бо це вже чудо, я бачу. Ну, бачу, творите, я прийшов на голос наших телеглядачів. На голос народу. Да. Ну що ж... Вішенки використовуємо. До речі, найгарніше і найсмачніше, що мені більш за все сподобалось. Я думав, це маленькі яблучка, так відразу подивився. Ні, Тюню, це вишеньки. Ну, добре. До речі, де мої горішки? Щось я рано прийшов. Тобі ж тебе немає горішків з собою? Ні, тільки вишня та іскусственна. І та
А я тільки хотів запропонувати з'їсти. Ох, Літюня, від тебе сьогодні отримала чай, мабуть, отримую ще якісь цукерочки, горішки, тому що ти в боргу переді мною. Да-да-да, он мені говорив. Так, зараз. Мої ж мандаринки мені зараз буде віддавати. Танюша, це тобі. Дякую. Віддаю. Це тобі, синочко, тримай. Їжте, не заляпайтеся, пані. Ой, боже. Ой, отак. Ці мандарини перейшли, не знаєш, як з нами. Приходять з рук в руки. Танюша зараз також вийде зі студії і скаже комусь: тримай мандаринку, спеціально для тебе готувала. Мандарин дружби. Класна штука виходить. Так, дійсно, гарненька композиція. На шишках я ще не бачив вишні. Ну, завжди буває це в перший раз. У нас зимова вишня. П'яна вишня. Це я просто від колядників ніяк не відійду. До речі, Вітюню, щодо колядників, ми з тобою ще про це не поговорили. Як там твій гаманець? Тому що я бачила, тебе оточили вони просто як шуліки. Боже, та все нормально. 16-20 чоловік. Мабуть, десь до 20 це точно. Я не рахував просто. Я бачу, там тебе циганочка зацікавила, що навіть залишитися вирішив із нею. Не знаю, а щодо тебе, вона мені дуже багато цікавого розповіла. Що ж вона мені розповіла таке? Ой, щось цукерками пахне. Ой, Вітюні, дам тобі цукеречку, обіцяю, після ефіру на тебе буде чекати цукеречка. Навіть сьогодні під час ефіру дам тобі цукеречку, але ж розкажи мені. Мені ж як дівчині дуже цікаво. Чим більше цукеречок, тим менше часу чекати. Ось ти глянь, яке ж воно балуване. Шантажист. Наша Галя балувана. Ой, ну я не знала, що тебе звати Галію. Добре, я... наш Вітя балуваний. О. Ні, Вітя, я звісно підозрювала про Галю. Але що ж тут зробиш? Да, Інна. Мандарини на базу. Все, відміняється, Танюш. Що, все відміняється? Да. Розлучення дівоче прізвище, так? Да, все. Хай тебе чоловік годує. Мій чоловік мене годує, він мене добрий. Я бачу 90-60-90, заганяв бідняву. А 90-60-90 це завдяки моїм батькам. Ось така я вийшла гарненька. А ти думаєш, що я про фігуру говорю? Це я вагу зараз називав. Просто я такі цифри великі не знаю, тому 90-60-90, скільки там? 9 мільйонів чи 9 тисяч, скільки там вийде? Боже, ще й математику не знає. От Вітя! Ну взагалі. На списання. Давно вже час. Так, мені оце цікаво, чому ви коаліцію проти мене зробили? Тому що ми дівчата. Нам нас треба... Нас більше. Так. Я війду в коаліцію. Я член коаліції. Все, вже добре все. Вітюню, а хто тебе приймав до нашої коаліції? Да. Ти знаєш, що для того, щоб прийти до нас, необхідно пройти посвящення? Нужно зав'язати красиву банку. Я вже робив. Не пройшов. В сенсі. Ну, той бант, який ти зав'язав, не дай Боже комусь його показати. І чого ж він ось там лежить? Вітюню, після тебе його вже 10 разів зав'язували, до речі, зав'язували ручки нашого незрівнянного режисера Катерини. Як хтось хоче, щоб його гарненько показали в кадрі. Катерини, незрівнянного режисера, так, розумієте? Ой. Хочу сказати, у нас ще є ось така мила божа коробка. Шматочок літа в зимову композицію. Коробка. Да. Ми її помістимо на нашу свічку. Танюша, ти чула, він ледь кишу коробку, його візьмав. Не тебе, а назвав, що коробка є. Так, але так подивився. Ой, та ти собі нагадуєш. Так, ось показано, наша композиція вже готова. Крутяцьки. Гарненько вийшло, дійсно. Прокрутка. Хочу сказати, що у цієї композиції вже є власниця Людмила Петрівна. Ця композиція вже мчить просто до вас. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала наша майстриня, наша вже подруга Тетянка Курочкіна. Ми дякуємо член тобі. Член коаліції.